Лиця ж геть не видно. Накрите прямо. Там вже не було мене лиця. У селі Гаю на Київщині тільки розмов, що про жахливу смерть Миколи Андрійовича. З самого ранку пенсіонер зазвичай порався на подвір'ї. Обробляв город, годував курей. Аж тут цілий день сусіди його не бачили і почали хвилюватися. Почали шукати же. Та подзвонили до дочки. Та дочка приїхала, завезла міліцію, а він на кроваті лежить мертвий. Вже сутки лежав. Чоловіка вбили зі звірячою жорстокістю. Голову 4 рази проламали сокирою, перетворивши обличчя у суцільне криваве місиво. По всьому тілу 30 ножових поранень, а на додачу ще й перерізане горло. Це перший, за скільки я тут живу, 50 років, це перший випадок такий. Такого ніколи, навіть приблизно такого нічого ніколи не було. Що за нелюд на таке наважився? Чому не зупинився, коли нещасний пенсіонер вже не дихав, а навпаки, продовжував шматувати вже й без того до невпізнаваності понівечене тіло? Навіть ховати чоловіка довелося у закритій труні. Ми любили його за те, що він така працьовита і дуже чемна, хороша людина, а пішов із життя таким страшним шляхом. 20 років тому кохана дружина пана Миколи померла від страшної хвороби. Але після цього чоловік знайшов сили жити далі і навіть заснував невеличкий м'ясний бізнес. Микола Андрійович у свої майже 70 років тримав чимале господарство. Самотужки доглядав аж за 500 свиней і всьому встигав давати ладу. З сусідами не сварився, спиртне не вживав. Єдиним нещастям в його житті був рідний син. 45-річний Тимофій – повна протилежність батька. Ні дня у житті не працював, майже ніколи не був тверезим. Сумнівні знайомства, випадкові крадіжки, навіть тюрма. Сусіди з осудом хитають головами. Любив щось, що неправильно лежить у зяті, що неправильно по цей, таке, в нього таке було. Прийшов, то його була там домівка. І найстрашніше – Тимофій вживав наркотики. Не соромився батька і колов собі чергову дозу просто на його очах. Батько з ним вже, знаєте, як лаявся, щоб він цього не робив. Він як поїде на день, а тоді приїжджає такий, не міняє. Наче відчуваючи, що з сина нічого путнього не вийде, свій величезний будинок подружжя переписало на дочку. Сину ж мала дістатися квартира у місті. Але після того, як Тимофій потрапив за грати, батько призначене йому житло продав. І нащадок затаїв образу. Це в їх така була колотнеча за оце. Він як нап'ється, цей син, то упрекав завжди батько, що чого ти мені, він його виганяв цього. Що ти мене продав хату, я сьогодні мав би де жити. Сварилися мало не щодня. Батько втомився від постійних дорікань сина, але все сподівався, що той стане на шлях виправлення. Та не судилося. В вечірній час з ним батьком виникла чергова сварка, після якої батько пішов спати до своєї кімнати. Під час того, як батько спав, у нього безпосередньо виник уже умисел на вчинення даного злочину. Саме позбавлення його життя. Беззахисного у вісні і тільки на смерть. Після жорстокого вбивства Тимофій побіг тринькати батькові гроші. П'яним посеред села його і затримали. Думаєте, нелюд розкаявся? Ти що в дуб в'їбався? Йди оцюди, ти придурок. Це Тимофій так свою провину заперечує. Мовляв, нікого не вбивав і насправді це він – нещасна жертва. Батько водкою торгував і мене пи***ю, блядь, через день, поняв? Тому що я больний, я єлі хожу. Ти прийшла, мені розказуєш сказки, хто кого вбивав. Ти прожила таку життя, як я, блядь, такі вопроси не задавала. Давай гриби оцюди. Моя життя закінчилась, поняла? Ти прийшла, мені тут, блядь, вопроси задаєш. Та у правоохоронців жодних сумнівів і вдосталь доказів. Вже зараз Тимофію світить 15 років за ґратами. Але статтю ще можуть змінити. Наумисне вбивство скоєне з особливою жорстокістю. А це вже тюрма на все життя.